солдати сьогодні. Ті хлопці, які стоять в оточенні, тільки це солдатики. Навіть ті хлопці, які зверху, це теж наші люди. Уявіть собі, їх тримають забарва. Уявіть собі, в них немає інформації. Уявіть собі, вони роблять те, що каже навіть їхні командири. Якщо будете підходити до них, говоріть з ними правильно. Це, може, заблукали, але це діти. Не ображайте їх. Переконуйте їх. Кажіть їм, що вони можуть зробити вибір. Вони можуть не йти проти людей. Вони можуть не робити того, чим вони потім не зможуть жити. Це дуже важливо. Достукатися до кожного серця. Це дуже важливо. Це теж діти нашої України. І ви знаєте, це може теж буде дуже велика наша перемога, якщо ці люди, ці хлопці, вони зрозуміють, пояснюйте їм, кажіть їм, хлопці, у вас є батьки, телефонуйте їм, узнавайте, що робиться.